4 вересня у Смілянський міський парк культури завітали всі ті, хто хотіли більше дізнатися про стилі, моду, красу та секрети виробів ручної роботи. Також тут було з ким розважатись і малечі. Аніматори в костюмах ростових ляльок, аквагрим та різні майстер-класи захоплювали маленьких гостей свята. Дорослі теж могли поспілкуватися з косметологом, масажистом, виробницею оригінальних солодощів. В цих зонах було багато пізнавального, цікавого та корисного. Це, власне, вперше в Смілі відбулось широко анонсоване фешн-дійство «Модна дівка». Його головним ініціатором та натхненником виступила Анна Мельник. Основа заходу була про моду, тож динамічну і прикладну лекцію провела відома стиліст із Черкас Леся Гайван. Давайте перейдемо вже зараз саме до гардеробу мрії. Кожна жінка, чоловікові простіше, тому я буду більше говорити сьогодні про жінку, тому що для чоловіка багато гардеробу не потрібно. І це всі ми знаємо. Але ж, чесно кажу, спочатку на зорі моєї діяльності в мене перші клієнти – це були чоловіки. З чоловіками набагато простіше. Чоловіка привів в магазин, от там, де ти його поставив, от там ти його і забереш. Для того, щоб приміряти те, що ти йому підібрав. З жінкою набагато складніше, тому що вона прийшла в магазин і вона бігає по всьому магазину. Вона вишукує і її ще треба піймати для того, щоб завести, щоб приміряти речі. Гардероб мрії. Кожна жінка мріє про те, щоб в неї кожного дня було що надіти, одягнути. Кожна жінка хоче, щоб вона відкрила шафу і в шафі були саме ті речі, які вона носить зараз. Потрібно, щоб саме зараз речі, які в нас є, ми їх могли носити. Ці речі нас повинні прикрашати. Саме зараз вони повинні бути нам по фігурі, а не так, коли я схудну або коли я поправлюсь. Так? Ви погоджуєтесь зі мною? Хочеться, щоб воно носилося зараз, те, що є в шафі. Повну інструкцію для формування гардеробу мрії стилістка дала просто, доступно і фахово. Щоб було наглядно, лекцію провели у колаборації із магазином «Сабра». Наразі продемонстрували на молодих, стрункових дівчатах. Наступного разу обіцяють, покажуть, що із розміром 50 можна виглядати стильно і привабливо. На майданчику працювало декілька професійних смілянських фотографів, що за бажанням фотографували гостей свята. Музичні паузи заповнювали драйвові солістки. Настрій заходу створював запальний ведучий Руслан Билина. Зараз хочу сказати, що у вас є лічені хвилини для того, щоб купити квиток і брати участь у благодійності, а також у розіграші сертифікатів, тому що через деякий час ми вже розіграємо перші сертифікати. На фешн-дійстві «Модна дівка» розіграші призів відбувалися декілька разів і стали однією з родзинок заходу. Адже смілянські підприємці не лише виступили організаторами, а й надали безліч подарункових сертифікатів. Їх могли виграти всі, хто купили благодійні квитки на цей захід. Позитивні емоції від такого процесу отримували всі. Слухайте, це просто неймовірно. Коли Аня це все розпочинала в Фейсбуці, маленькі обговорення, вилучалася така ситуація, що ідея класна, воплатить можна, но як? І люди підключились, пішла просто неймовірна хвиля, да, позитиву. Підприємці почали відгуковуватися, що ми готові запропонувати свої послуги, давайте. Цей весь час з Анічкою була постійно на зв'язку. Хвилювання вона переносила колосальні, так сказати, но ми зараз бачимо просто небайдужих людей нашого міста, яким небайдужа доля тих собачок, кошечок, які покинуті у нас на призволяще. І наскільки скільки мені багато підприємців, моїх дівчат, з якими я спілкуюсь, почали
пропонувати свої послуги, підключи і нас, а чого ти нас не підключила, вже я знаю, що на наступний раз буде у нас дуже велика, і так підприємців відгукнулося багато, а це буде ще більше. Ну, дай Бог, щоб це було отличним началом. Добру путь. Я трішечки допомагала Ані. Ну, враження хороше, все. Мені дуже подобається. Добре, що люди дійсно відгукнулися, що зацікавилися не тільки люди, а й глядачі, що поприходили небайдужі до наших тваринок, менших друзів. Мабуть, що зацікавлені пізнати більше про моду. Так? Ну, так, про моду, може й про моду, так, зацікавлені більше подивитися. Ну, на роботи дизайнерів, щось може собі придбати. Модна дівка мала дві сторони медалі. Одна про красу і стиль, а інша благодійна. Адже кошти, зібрані від продажу квитків, повністю йшли на громадську організацію «Чотири лапи». Вот таких праздників, взагалі, я навіть не пам'ятаю, що був такий праздник, який, в принципі, в основі був стояв допомогти організації зоозахисної, допомогти нашим хвостикам різних калібрів. Большое спасибо всем, кто тут собрался, кто будет принимать участие в розыгрыше. Надеюсь, что... Я вообще не люблю готовиться, но я надеюсь, что наших прихильников будет больше. Потому что волонтер – это не профессия, это состояние души. Мы это делаем, потому что по-другому мы не можем. Хочется, чтобы... Ну, таких вот людей было больше в нашем городе, и тогда этот город, ну, приобретет, может быть, немножко для меня другой окрас. Спасибо Ані Мельник, спасибо всем, кто принимал участие вот в таком огромном празднике. Чотири лапи наші друзі менші теж були активними глядачами дійства. Та й уваги їм від оточуючих теж було чимало. Сміляни, що завітали на модну дівку, не скупилися на подяки організаторам такого заходу. Насправді дуже крута ініціатива, ще враховуючи те, що це проводиться з благодійною метою, оскільки всі виручені кошти за ті самі квитки вони будуть передаватися громадській організації «Чотири лапи». Дуже приємно насправді і те, що містяни, скажімо так, вміють самі згуртуватися і проводити подібного роду заходи для того, щоб і відпочити самим, і створити дозвілля і іншим. Мої враження лише найпозитивніші, дуже круто, задорно, драйвово, ну місту цього не вистачало. Особливо чекали глядачі того, що від самого початку було заплановано на модній дівці. Це показ мод. Локація навколо паркового фонтану підходила для цього просто ідеально. Тож першими на дефіле моделі вийшли у футболках від черкаської дизайнерки Тетяни Сахарової. Виконані візерунки на кожному виробі вручну ботанічним принтом. Просто не можна було лишитись байдужим, споглядаючи на яскраві та кумедні кігрумі від дизайнерки з Кропивницького Олени Великород. Свої колекції представили спільно смілянська дизайнерка зручного спортивного одягу Ольга Кацина та торгова марка «Кентавр», що виготовляє в Смілі сучасні, стильні і яскраві головні убори. Завершили показ вечірні вбрання від організаторки модного дійства Анни Мельник. Головна фішка всіх образів – це корсети, що Аня вміє шити неперевершено. Смілі дійсно бракує заходів, присвячених саме таким нейтральним темам, як краса і мода. Де б жінки, а можливо поруч з ними і чоловіки, могли розслабитись, присвятити час собі і більше дізнатися про якісні послуги, які у різних сферах надають саме місцеві підприємці. Ви знаєте, я дуже вражена тим, що Аня Мельник створила такий чудовий проект «Модна дівка» і що він захопив людей у Смілі, які вирішили допомогти сьогодні. Тут справді дуже круто у парку.
хотілося б бачити більше смілян, більше молоді. Дуже круті покази тут для молоді були сьогодні. Цікаві дизайнери, їхні рішення в одязі. Я з особливою увагою слухала свого стиліста, людину, яку я дуже поважаю, з міста Черкаси, це Леся Гайван, яка сьогодні давала рекомендації по базовому гардеробу. І дуже круто, що все це робиться благодійно для організації «Чотири лапи». Це дуже круто. І тому я бажаю людям, які це організували, подальших крутих ідей, щоб вони ще придумували проекти, і щоб більше було меценатів, які підтримували такі проекти. І хай це будуть і різні благодійні моменти, вони дуже важливі для Сміли. І сам проект, він є новим, креативним і важливим. Це щось нове, неповторне, цікаве у місті. Всі, хто брали участь та допомагали в організації модної дівки, робили це за власною ініціативою, добровільно, просто повіривши у гарну ідею крутого заходу для Сміли. Непоміченим це точно не залишилось. Що сертифікатів від підприємців було дуже багато, це нічого не сказати. Сертифікатів дуже багато. Вчора мені додому принесли сертифікати фотограф. Сьогодні принесли пару сертифікатів. Дівчинкам, навіть мене дівчата забирали з різних куточків міста сертифікати, тому що їх дуже багато. Ми розігруємо цілий день і ще досі нічого не розігрували. Грали, ще залишилися. Це вже підприємці так долучилися? Так, підприємці долучились, дуже багато підприємців. Тож на завершення фешн-заходу провели розіграш найбільш вагомих подарунків. Це подорож в парк Софіївка, два польоти на літаку, вечеря на двох у ресторані та пошив корсету від Анни Мельник. Насправді я не очікувала, що прийде на так багато людей, оскільки Сміла, в принципі, ніколи не бачила такого заходу. Ми дуже переживали, але людей багато. Приємно, що приїхали дизайнери з інших міст, приїхали люди з інших міст подивитися на наше свято. Я думаю, що захід все-таки вдався. Дуже приємно, що люди підходять і кажуть, зустрінемось наступного року. Ні в кого навіть думок немає, що ми не повторимо. Тому я надію, що до нас долучиться набагато більше підприємців, благодійників. І наступного року ми зробимо набагато більше, набагато казковіше свято. А наразі, поки всі ще живуть враженнями від цього фешн-дійства, постять фото на своїх сторінках у соцмережах, можна впевнено сказати, що дебют у модної дівки був вдалим. В результаті благодійної частини заходу громадська організація «Чотири лапи» отримала близько 6 тисяч зібраних коштів для потреб своїх хвостиків.